Українські військові контролюють ситуацію на Донбасі, хоч ворог і продовжує стріляти. Про це повідомили сьогодні у штабі АТО. Найгарячіше нині біля Трьохізбенки, Опитного, Новотроїцького, Пісків та в районі шахти Бутовка. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента на передовій Юлії Кирієнко. Юлія, добрий вечір. Отже, чекаємо від вас новин. Вітаю, Інно. Так, на Донбасі триває затишшя сьогоднішнє. Обстріл бойовиків суттєво зменшився. За день обстріляли вони позиції українських військових 16 разів. Найгарячіше – Луганський напрямок, населений пункт Трьохізбинка, а також Опитне на Донеччині. За даними штабу АТО, ситуація залишається під контролем українських армійців. Сьогодні, 3 липня, у період з 0 годин по 18 годину, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей залишалася контрольованою силами АТО. Протягом цього часу бойовики російсько-терористичних угрупувань 16 разів обстріляли позиції захисників України. В Авдіївці також зберігається відносне затишшя під Донецьком. Крім того, солдати напередодні зафіксували переміщення 30 військових автомобілів на позиції противника. І за їхніми даними, ворог користується таким затишшям, аби укріпити свої позиції. Ймовірніше за все, що в тих автівках були боєприпаси. Солдати зазначають, що така тиша навіть страшніша за бойові дії, оскільки може розслабити. Техніка у них як приходить, так і уходить постійно. Ізначально заходили на позиції, потім уходили оттуда. Соответственно, через некоторое время они оттуда вышли, это понятно, что были подвезены боеприпасы. Соответственно, также и люди. Ухо востро, глаз востро, то есть все наблюдают, все слушают. Почему? Потому что все прекрасно знают, что тишина на данный момент пока у нас ни к чему хорошему не приводила. Напружений спокій також зберігається на західній частині фронту – шахта Бутівка. Все ж таки найгарячіша точка, але сьогодні там було спокійно. Артилерію бойовиків, а також танки замінили стрілки. Ось на відео, яке ви можете побачити, армійці зафільмували, як напередодні гатили із танків противника із Донецького аеропорту. Там знаходяться позиції бойовиків підрозділу «Гіві». Нині ж артилерію, а також танки противника замінили стрілки. Вони підходять до українських позицій досить близько, всього на 150 метрів. І ворожі снайпери ведуть вогонь по українських позиціях здебільшого зранку та ввечері. Крім того, на Донецькому напрямку досить скептично ставляться до заяв лідера бойовиків Захарченка про можливий наступ 15 липня. Солдати кажуть, що дата названа спеціально, аби ввести в оману. Крім того, за даними розвідки, у Донецьку недостатньо живої сили, аби вести такий наступ. Они пытаются постоянно обманом, так сказать, по перехватам там, радиосвязи их, что пытаются обмануть. Ну, это понятно. Процентов 90 это что обманным путем пытаются нас как-то накрутить.